Щороку в Україні реєструють приблизно 100-120 тисяч осіб, які звернулися до лікарень через укуси тварин. Із них 60% мають підозри інфікування сказом. Щоб подолати хворобу, потрібно 100 мільйонів гривень, кажуть у ветеринарній службі. Це дало б можливість розв'язати проблему за 4-5 років. Нині на боротьбу зі сказом держава витрачає майже 28 мільйонів гривень. Зокрема, на вакцинацію близько 10 мільйонів. Повністю забезпечено сільськогосподарські тварини, домашні тварини, коти, собаки, так? От. І ті регіони, де більш поширений сказ. Це східні регіони, я назвав. Але, на мою думку, цього недостатньо, бо цю роботу ми повинні проводити по всій території України.